40 загиблих. Це жахливі наслідки суботнього ракетного удару по багатоповерхівці у Дніпрі. Шокуючі цифри ще можуть змінюватися, поза як триває рятувальна операція. В суботу рашисти стерли з лиця землі цілий під'їзд 9-поверхівки на околиці Дніпра. За офіційними даними, 39 людей врятовано, 75 поранені, з них 14 дітей. Ще 35 мешканців будинку продовжують шукати. Їхня доля наразі невідома. За що ти його погубив? Я вас проклинаю до седьмого покоління. Будь ви собаки, всю життя прокляті всіми людьми. І мною теж проклятий, і всіми материнськими слізами. Таких, як ця нещасна жінка, жертв війни в Україні – сотні тисяч. Це і наша героїня Ольга Осипова з Маріуполя, яка під обстрілами втратила стареньких батьків і не змогла їх поховати. Убирають всі свої свідчення тих злочинів, і вони вигребли там батьків. От. І коли буде український Маріуполь, буду шукати могили. Це і інша маріупольчанка Анастасія Вовк, яка пережила справжнє емоційне пекло, поки вибиралася зі зруйнованого рашистами міста Марії. 22 блокпости приїхали, типу, русських, які там, типу, запитували, що, ну, дуже багато всього було, як вони казали, що ми вас там розстріляємо. Ну, ми не знали, доїдемо чи ми всі доїдемо. Тобто водій нам дав, він каже, що ми будемо їхати, але якщо буде на кону, типу, один лишається, то всі інші їдуть. Якщо когось лишать, ми будемо лишати і їхати далі. І для нас це було, ну, типу, дуже страшно, щоб нікого не лишилося. Тисячі людей, які втратили свій дім, а нині мешкають у школах та прихистках. Чимало українців, які змушені емігрувати за кордон подалі від російських терористів. Умисні вбивства в Бучі та Бородянці, беззупинні обстріли Херсона та Києва, тортури і депортації, зруйновані вибухами оселі, школи та лікарні. Все це воєнні злочини, за які путінський режим і весь російський народ має понести покарання. І саме для цього в Україні запроваджена програма фіксації кожного з цих воєнних злочинів. В Івано-Франківську свідчення вже дали 450 людей, які на власні очі бачили війну. Для одної людини жах, що вона просто була свідком вбивств, інша може похвалитися, що вона навчилася закопувати мертвих за 3 хвилини або їсти голубів. Тобто рівень жаху кожної людини різний, але це все одно жах, і якось зрівняти його важко. Після кожної розмови думається, що це вже дно, яке пробили у своїх злочинах росіяни, але після кожного наступного запису дізнаєшся ще жахливіші речі, і важливо означити, що це саме рашизм. Зло має бути покаране, впевнений Сергій Адамович. Кожен випадок воєнного злочину юристи офіційно фіксують і передають до Комітету ООН та Європейського суду, аби майбутній трибунал назвав винних, призначив їм покарання і визначив репарації та порядок їхніх виплат. Росія до цього часу не понесла за всі свої попередні воєнні злочини в її імперський період, в Першу світову, в Другу світову, в війнах в Чечні, в Сирії. Тому непокаране зло народжує нове зло, і ми сподіваємося, що це буде безпрецедентний. Невідомо до кінця, як, чи це буде міжнародний кримінальний суд, чи будуть створені спеціальні суди, чи це буде в рамках національного законодавства, але ми впевнені, що винні понесуть покарання, і, можливо, буде прецедент, коли буде покарані не окремі особи, як це було по Руанді і по Сербії, і не всі дожили до вироку, а буде покарана держава і народ, який фактично організував геноцид українців. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.